Російський військовий 21-річний Данило Фролкін зізнався в розмові із журналістами російського проєкту «Важні історії» в тому, що їхня бригада та він особисто вбивав і грабував мирних мешканців. Каже, що накази про розстріли йому віддавало керівництво. Я воєнослужащий військової часті 51-460 гвардії ефрейтор Фролкін Данил Андрійович, признаюсь во всіх преступленнях, які я совершив в Андріївці. О расстреле гражданского населения, о обворовывании гражданского населения, об изъятии у них телефонов и о том, что наше командование не ставит наших бойцов